Зараз прийнятий закон Верховною Радою, який передбачає співфінансування по житлу для ВПО. Ми закінчуємо розробку проєкту, і це в тому числі буде ніжданчик і для Вадима Сергійовича. Ми будемо співфінансування в хорошому сенсі цього слова, абсолютно. 50 на 50, тобто 50% будуть люди ВПО давати, 50 буде місцева влада. Тобто із них 25 область, 25 місто. І десь міста ми вибираємо Маріуполь, Покровськ, Краматорськ, Слов'янський, Бахмут, і там буде. Зараз ми працюємо, підготували законопроект, зміни до закону про бюджет, щоб все-таки Володимир Борисович Гройсман виконав свою обіцянку і повернув 1 200 000 000 на житло, яке були в минулому році в бюджет зараховані. І я думаю, що тоді ми також будемо розглядати питання по тому ж Маріуполю, щоб той недобудований квартал все-таки добудувати і отримали військові, отримали люди з особливими потребами, отримали ВПО, житло. А там небагато, немало, наскільки мені пам'ять не зраджує, більше 600 квартир. 650. І це такий напрямок, який ми маємо розвивати, і ми будемо його розвивати. Тобто, діти-сироти, вимушено переміщені особи, військові, люди з особливими потребами – це ті, хто повинні і мають розраховувати на владу.